новини на відкритому. У студії Вікторія Вахрушина. Далі про головні події на цю годину. І бездоріжжя подолає, і парашистах вгатить. У Мільці на Дніпропетровщині зібрали кілька десятків бойових машин «Багі». Крупи, макарони, цукор, а для малечі – олівці, іграшки та дитяче харчування. У лікарнях Дніпра переселенцям роздають гуманітарну допомогу. Зустріч двох світів – дорослого та дитинства. Дніпровський вечірній театр показав незвичну виставу. І про це та інше більш детально. З декількома тривогами та постійними обстрілами – так минула ніч на Дніпропетровщині. Окупанти вдарили по двом районам області – Нікопольському та Криворізькому. Гатили з різної зброї. З градів двічі накрили Нікополь. У місто прилетіло 40 реактивних снарядів. Внаслідок обстрілу пошкоджені до 10 приватних будинків та господарських споруд. Загорілось місцеве підприємство. Там вогнем знищено автобус та кілька автівок. На щастя, люди не постраждали. А в Мирівській громаді – приліт ракети. Зруйновано житло, виведено з ладу газовід. Без постраждалих. Також ворог вдарив і по Криворізькому району з ураганів та ствольної артилерії. Під обстріли потрапили Карпівська та Зеленодольська громади. Люди, на щастя, не постраждали. Тим часом Дніпропетровська обласна прокуратура розпочала кримінальне провадження за фактом нічних обстрілів. 4 кажани, що передав Дніпро нашим військовим, вже захищають небо Дніпропетровщини. Місяць тому міський голова Борис Філатов оголосив збір коштів на ці дрони. На кажани збирали через благодійний фонд ТАПС. Донати були різні – і 10 гривень, і 450 тисяч. Раніше мерія Дніпра вже придбала 2 дрони, тепер народним коштом купили ще 2 кажани. Ці пташки можуть скидати до 20 кілограмів боєприпасів різного типу, знищуючи техніку та живу силу ворога. Кажани вправно працюють за будь-якої погоди і легко ремонтуються в польових умовах. Мерія передала большое очень количество, буквально десятки разведывательных дронов для нужд Збройних сил України, а сейчас мы передаем уже дроны ударные. То есть эти дроны позволяют использовать боеприпасы вплоть до 120-мм мины, которые будут сбрасываться на позиции агресора. Большое спасибо всем, кто откликнулся. Это дуже эффективна зброя. Хлопці за ніч знищували до 5 танків. Найвеликий результат – це 5 танків за ніч. От такими дронами. Він скидує досить дешеві боєприпаси. Там, ну, вони копійки стоять, там, допустим. А знищуємо техніку, яким треба десь там тащити з-за Урала. А, ну, як показав бойовий досвід, воювати піхоти вони не вміють. Піхота в них, ну, скажімо так, зциклива. І нема танків, нема бронетехніки, нема артилерії. Вони розвертаються, йдуть, ну, за слід за руським кораблем. Замість участі в ралі допомагають ЗСУ нищити ворога. Криворізькі умільці виготовляють для військових бойові багі. Вони надлегкі, маневрові та призначені для виконання різних завдань на передовій. Кожна автівка унікальна і не має аналогів не лише в Україні, а й за кордоном. Бо кожна створена за окремим побажанням наших захисників. Наразі на фронт вже передали кілька десятків чотириколісних сталевих коней. Легко рухатися та маневрувати може не кожен багі. Виключно ті, які роблять у Кривому Розі. Багі – це маленька надлегка автівка підвищеної прохідності. Її завдання – безперешкодні поїздки бездоріжжям. Надійних помічників для наших військових роблять ось ці майстерні місцеві умільці. Нині готують чергову партію. Кажуть, серце машини – двигун. Їх знімають зі старих машин і перед встановленням у багі капітально ремонтують. У автівках, які призначені для більш великого навантаження, встановлюємо додатково системи, які дозволяють йому покращити свої характеристики. Тобто встановлюємо електричний бензонасос, електронне запалювання. Саме в цій автівці встановлено 2 баки, які переключаються перемикачом, практично як в літаку. Резервний і основний бак. Якщо один бак було пошкоджено і бензин з нього витік, завжди є запас, щоб перемкнутися на інший бак і доїхати, виїхати з небезпечної зони.
Українські захисники замовляють автівки під різні завдання. Кому потрібні для розвідки, кому для бойових завдань в тилу ворога. Тож одні потребують додаткових посадкових місць, а інші – кріплення для потужного озброєння. Криворізькі умільці по максимуму намагаються врахувати кожне побажання наших захисників. Розповідають, каркас у баги особливий. Він з міцних, але дуже легких труб. І це залишає простір для втілення планів військових. З двигуном 1,5 котрий розчитаний, ну, розрахований десь на 2,5 тонни маси автомобілю. У нас каркас і вся зборка, маса автомобіля виходить десь 750 кілограмів. Тобі ж дуже велика запас міцності. Хлопці можуть грузити сюди джевеліни, стугни. Кожен багі унікальний, кажуть в автомайстерні. Таких не знайти ані в нашій країні, ані за кордоном. Кожна машина – суцільна імпровізація. Саме в цій автівці встановлено от такий кронштейн, який дозволяє встановити кулемет і працювати. Практично то він не обмежено дозволяє любі кути нахилу. Тобто стрілець знаходиться на задній полиці і може працювати в любий бік. Збірка одного багі базового комплектування коштує 90 тисяч гривень. Щоправда, зараз, кажуть майстри, бракує комплектуючих. Виготовлення спеціальної гуми вже налагодили. Роблять спецзамовлення на одному із заводів. Поступово вирішують питання з постачанням інших запчастин. Складність в тому, що деталей не производиться, тих, які ми закупали ізначально. Взагалі ми машину переділили рази три за эти три месяца, особенно ходовую часть, потому что начинали с вазовских стоек, они подорожали, їх не стало, перейшли на ЗАЗовські, і вони подорожали, їх теж не стало зараз. На передовій ЗСУ вже допомагають 20 унікальних багів від криворізьких умільців. Сьогодні в роботі у автомеханіків три машини, а на черзі ще зо два десятки. Хлопці, тримайтесь, робимо все для наближення нашої перемоги. Альона Вітрова, Олексій Кікоть, Open News, телеканал «Відкритий». Продукти, засоби гігієни, дитяче харчування. У лікарнях Дніпра переселенці отримали гуманітарні набори. Пакунки роздали мамам з дітьми, вагітним та породіллям, які приїхали до нашого міста у пошуках прихистку. У пакунках найнеобхідніше. Формували їх так, аби родині вистачило надовго. Детальніше у наступному сюжеті. З Ізюмського району разом з родиною приїхала до Дніпра Олена. За тиждень після евакуації її рідне селище захопили ворожі війська. Спочатку, згадує жінка, сім'єю жили у фітнес-центрі. Зараз винаймають житло і ось-ось чекають поповнення. Я чоловік вже не отримуємо, тільки на переселенські живемо. Звісно, це допомога. Тим більше в мене ще дитинка є, 11 років дівчинки. Так що гуманітарна допомога дуже допомагає. Пакунки з найнеобхіднішим передали дніпровські волонтери. Там крупи, макарони, цукор, консерви, олія, чай, печиво, а ще засоби гігієни. Частіше за все, коли люди змінюють отак от своє місце проживання, вони приїжджають там буквально з однією сумкою і в них немає роботи. Ми розуміємо, наскільки складно, і тому намагаємося, ну, хоч якось підтримати таких людей. І я хочу сказати, що всього у нас сформовано 150 таких пакетів. До однієї з лікарень привезли 30 наборів, ще 40 до іншої. Решту волонтери роздаватимуть по області. Маленький Мирон, як і інші діти, отримав іграшки, альбоми та олівці, а його мама – дитячі суміші. Я чекала виписку, а тут, так, це, звісно, дуже приємно і несподівано. Дякую велике. Многі залишилися без роботи, і роботу взагалі зараз складно знайти, і навіть, ну, я хоть і не в декреті, вийшла з декрету 6 місяців, ну, все одно це не та зарплата, а, ну, ми всі розуміємо, продукти нинче дорогі, а памперси і смісі так тим більше. Перш ніж формувати пакунки, волонтери радились з лікарями. Чого бракує переселенцям, а чого достатньо? З лютого місяця у нас вже пройшло більше 100 пологів у жінок, які прибули до нас з місць бойових дій. У нас щодня звертається майже кожен четвертий пацієнт, який звертається сьогодні в лікарню, як в стаціонарне, так і в поліклінічне відділення. Це саме люди, які переселилися з інших місць.
Турбуються про всіх, кажуть лікарі. І так на своєму фронті, милосердному, наближають перемогу України. Лада Донець, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Плюс 19% – такий приріст хворих на ковід за останній тиждень на Дніпропетровщині. В області зареєстрували 89 випадків зараження. Нові недужі практично в усіх великих містах – Дніпрі, Кривому Розі, Кам'янському, Нікополі, Павлограді, Жовтих Водах. Аналогічна тенденція і по всій країні, зазначив у прес-центрі відкритого завідувач відділу обласного центру контролю та профілактики хвороб Денис Кісільов. За його словами, наразі в Україні та області циркулюють два різновиди штаму Омікрон. За місяць-два фахівці очікують чергову хвилю зростання захворюваності на коронавірус. І наголошують, найбільш ефективний спосіб профілактики – вакцинація. У регіоні працюють 200 пунктів щеплення, 60 мобільних бригад в амбулаторіях і 23 центра масової вакцинації населення. Щотижня роблять понад 6 тисяч щеплень. Наразі в області дві вакцини – CoronaVac та Pfizer. Дійсно, ми можемо мати зростання восени захворюваності на коронавірусну хворобу. І тому ми повинні бути, так скажемо, готові. І ми наша установа, медичні установи області наші готові до зростання захворюваності на коронавірусну хворобу. У нас є відповідні тест-системи, це і достатньо тест-систем для ПЛР-досліджень, і так, експрес-тести, швидкі тести. Надання до медичної допомоги. Із 24 лютого це, мабуть, найбільш затребувані курси серед людей, які ніколи не мали медичної освіти. До навчання українців залучаються не лише наші медики, а й фахівці за кордоном. Цієї суботи, 6 серпня, у Дніпрі пройде тренінг. Своїм досвідом ділитиметься Глен Аустін. Він має 20-річний досвід у Національній службі охорони здоров'я Великобританії. Останні 13 років працював парамедиком у Південному Лондоні. Тож, як потрапити на курс та чому саме там можна навчитися, сьогодні в студії новин відкритого розкаже співорганізаторка тренінгу, директорка благодійного фонду «Stay Safe Ukraine» Яна Чекурда. Вітаю, Яна. Тож розкажіть, будь ласка, чому навчатимете людей на своїх тренінгах і чим вони відрізняються від подібних? Вітаю. Наші тренінги існують для того, щоб люди змогли в звичайних умовах, наприклад, зробити турнікет. Під час нашого тренінгу ми розглядаємо такі теми, як допомогти людині з кровотечею, перевірка дихальних шляхів та допомога людині, у якої зупинилося дихання. Та також розглядаємо теми переломів, опіків, травм грудної клітини та подібне. Але також хотіла б наголосити, чому саме наші курси відрізняються від інших, тому що до нас приїжджають британські парамедики з великим досвідом роботи. Розкажіть, будь ласка, хто ваші тренери і чому саме їх обрали для тренінгів? Це британські експерти-парамедики з волонтерської організації UK Med. Вони працюють по всьому світу вже більш 15 років та допомагають людям у таких от кризових ситуаціях. Помічниками наших тренерів виступають наші українські парамедики та перекладачі, тому не потрібно хвилюватися, що, можливо, щось буде незрозуміло на англійській мові. UK Med понад 20 років надають медичну гуманітарну допомогу по всьому світу. От також вони мають величезний досвід роботи, тому ми звернулися до них. Їх тренери мають величезний досвід роботи у Національній службі охорони здоров'я Великобританії. Та вони працюють за підтримки королівських коледжів хірургів Англії та Шотландії. Також нам дуже приємно і ми щиро вдячні Глену та Адріану за те, що ми долучилися до них. Та їм велике дякую за те, що ми вже провели декілька тренінгів з ними і продовжуємо співпрацювати. Продовжуючи тему про тренінги, які відбулися, розкажіть, як вони пройшли, скільки людей долучилося? Перший тренінг ми зробили такий пробний для себе, як пілотний проєкт. Ми прийшли самі та запросили наших ближчих друзів, кому це було цікаво, з ким про це ми раніше розмовляли. Це було дуже цікаво, тому що ти спілкуєшся, хто міг на англійській, хто міг спілкувався через перекладача. Але це не було проблемою взагалі. Вони розказують, як з простих побутових речей можна зробити турнікет. Тобто
такі речі, які, мабуть, ніколи ти так у житті не використовував, наприклад, там відірвати від своєї футболки шматок тканини та, наприклад, якусь паличку знайти, і він показує це, як з алгоритмом це все правильно зробити. Якщо людина хотіла потрапити на тренінг, але в неї, можливо, інші плани були і не в змозі була потрапити на тренінг, як зробити, які інструкції виконати? Ці тренінги будуть проходити кожної суботи у нашому місті. Зареєструватися на них можна через наші соціальні мережі, ми завжди робимо анонси. Там є Google форма, яку потрібно просто заповнити і все, вписати свої дані. І ви будете зареєстровані. Кожного разу ми намагаємося збирати не більше 30 людей, щоб у залі було всім комфортно, всі все бачили, чули, розуміли. Змогли поговорити там кожен з тренером, поспілкуватися, задати питання. Треба одягнутися більш зручно, щоб ви могли сісти на підлогу, або лягти, або ще щось, щоб вам було комфортно в першу чергу. Та бонус-плюс, який йде, наші друзі, парамедики з Великобританії, після видають круту укомплектовану аптечку, з якою ви потім зможете в подальшому надавати першу медичну допомогу. У комплектацію аптечки входить 2 ізраїльські бандажі, велика кількість перев'язувальних матеріалів, обробки, ножиці та різні види пластирів. Можливо, є якісь відеокурси, які можуть переглянути люди, які не змогли потрапити на ці тренінги? Відеокурсів наразі немає, але ми, можливо, теж подумаємо, як робити записи. Але хотілося б зазначити те, що це більш практичний курс і під час цього тренінгу, який йде 2-2,5 години, людина може задати певні питання тренеру відразу напряму. Дякую, Яно. Разом крокуємо до перемоги, і кожен на своєму місці наближає цей день своїми знаннями і навичками, які має. Дякую вам. А я нагадую, гостею новин відкритого була співорганізаторка тренінгу з надання першої медичної допомоги цивільним Яна Чакурда. За 3 місяці понад 160 мільйонів гривень. Стільки вдалося зібрати коштів на платформі United24. Проєкт глобальної підтримки України розпочали 5 травня. На платформі може будь-хто з будь-якого куточку світу пожертвувати на допомогу нашій державі. Так, за 3 місяці задонатили на United24 люди зі 110 країн світу. Усі зібрані кошти йдуть на офіційні рахунки 3 міністерств – Міноборони, МОЗ та Мінінфраструктури. Завдяки донатам вже закупили потужні дрони-розвідники для наших захисників, а також обладнання для медиків. Набирає швидкість до 200 км на годину та долає відстані до 600 км. Україна придбала рятувальний гелікоптер для евакуації важкопоранених бійців з поля бою. Про це у мережі повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Він сказав, що вартість крилатого – понад 23 мільйони гривень. Гроші на нього зібрали на платформі United24. Це перший гвинтокрил, придбаний за народні кошти. А тим часом кожен українець може заволодіти рашистським гвинтокрилом, бодай його уламком. На початку травня поблизу Харкова українські захисники приземлили російський вертоліт Мі-28 «Нічний мисливець». А з уламків окупаційного металобрухту українські виробники виготовляють унікальні монети. Таких буде лімітована серія, всього 470 штук. Придбати шмаття рашистського гелікоптера можна і цифровим файлом. За будь-якої ціни – від 1 долара і вище. А за донат від 500 зелених, людина отримує реальний шматок окупаційного штурмовика на додаток до цифрової монети. Усі вирочені кошти від продажу передадуть на потреби однієї з бойових частин ЗСУ. Листівки з України. Міжнародну кампанію з одноіменною назвою запустив Український інститут за підтримки USAID. Вона покаже світові зруйновані окупантами історичні та культурні пам'ятки України. Понад 100 листівок українською та англійською мовами розповідатимуть історію об'єктів, що знищені або понівечені через артилерійські обстріли і авіаудари. На картинках Азовсталь на Донеччині і Лисичанська гімназія на Луганщині, музей-заповідник Попова на Запоріжжі, оперний театр та факультет університету Каразіна в Харкові, літак «Мрія» та Георгіївська церква на Київщині. Потрапили до проєкту і Ханський палац в Бахчисараї та заповідник Херсонес-Таврійський в Севастополі. Ініціатори кампанії зазначають, російські військові цинічно обстрілюють музеї, меморіали, кінотеатри, кидають ракети на церкви і телевежі. Агресор не просто руйнує українські міста та села, а систематично знищує українську культурну спадщину, яка налічує тисячі років. Тому закликають поширювати листівки в соцмережах та розсилати лідерам думок по всьому світові з хештегом «Postcards from Ukraine».
Що би сказали, якщо зараз зустрілись би з собою маленьким? Було б про що поговорити. У Дніпровському прихистку «Вечірній театр» переселенцям показали виставу «Свист крізь дірку в зубах». Це спектакль, який дозволив зійтися двом різним світам – дорослому та дитячому. Що з того вийшло і як на це відреагували глядачі – дивіться в нашому сюжеті. З міцними напоями та нервовою роботою. Такою з'являється головна героїня на початку спектаклю. Чому мені телефонує наш контрагент і нагадує про те, що ми повинні були пролонгувати договір? А ось ця маленька дівчинка – це теж вона, тільки з минулого. Я сиділа на кухні і читала За магією сценарію маленька дівчинка, як спомини з минулого, пробуджує заклопотану дорослу жінку. Так вона згадує, чого прагнула насправді, про що мріяла, яким бачила світ. Глядачі ж від побаченого у захваті. Тут була і трагедія. И воспоминания юности ребенком, как она была, потом за вот это, как она возродилась назад, как она это вспоминала, свою мечту, все вот это, она хотела быть летчиком, у нее не получилось, в жизни всякое, влюбилась, тоже не получилось. Очень понравилось, мне очень. А я хотела быть летчиком. Да, она с детства хотела. Но когда я в интернате была и кончала школу, я написала в МВС, ну туда, в министерство, а нам сказали, мне ответ пришел. Мы для одной женщины барак не будем строить. Вот это мне очень понравилось, даже за душу взялося. Тепер же ділитися откровеннями черга й самих акторів. Я не можу сказати, що мені було дуже складно, адже я десь всередині дитина. Я не можу якось ще сказати, що я якась доросла людина, і в мене в самої є дитина, їй 6 років, і я, спостерігаючи за нею, дивлячись, як вона реагує на різні ситуації, на її реакцію, брала щось від неї. Мені не було складно, мені було дуже цікаво якраз грати цю суворість, дуже цікаво. Як я кажу, що нехай вона буде на сцені, а у житті треба бути доброю людиною. Тому отут по максимуму суворіше, якомога. Тим часом режисерка розповідає, вистава ця не нова. Вперше її показали ще у 2015 році, а у 2020-му зробили оновлену версію, яку вже у воєнний час знову трошки переробили, додали живої музики. Була музика вкл-викл. Але ж розумієте, що якщо ми будемо грати в таких умовах, до цього ми грали дров у іншому шелтері, було просто на кухні. Ось просто на кухні. До цього ми грали в кафе. Ми ж не будемо тягати ту апаратуру, світло і все таке. І цей варіант так, він родився зараз тут. Оновлену виставу театрали показали переселенцям вже тричі. Коли зберуться наступного разу і чи з цим спектаклем, точно не знають. Але обіцяють, знов викладуться на всі 100. Аліна Шевченко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Арт-наступ «Дніпро Інтернешнл». Цієї суботи, 6 серпня, Дніпро вп'яте піде в арт-наступ. Черговий етап благодійного проєкту вражатиме культурним розмаїттям. Німецькі, азербайджанські, грузинські, литовські, єврейські, корейські, вірменські та болгарські громади Дніпропетровщини зберуться, аби і себе показати, і на інших подивитись. У програмі фудкорти з кухнями народів світу, виставка-ярмарок та майстер-класи з виготовлення етнічних виробів. А також великий вернісаж творчих робіт від митців з етнічними мотивами різних країн. Купити можна будь-що за донат до благодійного фонду оборони країни. Виручені кошти підуть на підтримку захисників, розважатимуть і танцями та співами. На великій сцені – творчі колективи національно-культурних товариств та етнічні танці. Родзинка заходу – виступ військового оркестру «Сухопутних військ» із Чернігова. Арт-наступ «Дніпро Інтернешнл» говорить про те, що Дніпро – це багатонаціональне місто. І люди, для яких Дніпро став вже новою домівкою, вони мають свою активну громадянську позицію та висловлюють її, а саме вони проти цієї збройної агресії, цієї війни. Ми вирішили приєднатися до благодійної ярмарки, яка буде проходити 6 серпня. Від нашої організації ми пропонуємо корейську кухню та фотосесію
в корейських ханбоках – це традиційний одяг корейського народу. Тому всіх запрошуємо. Ми хочемо зробити свій посильний внесок у нашу спільну перемогу і заради перемоги України. Слава Україні! Терапевтичну платформу «Точка сходу» запускаємо за історії Дніпра. Протягом серпня-вересня для дніпрян та гостей міста запланували 18 заходів. Половина з них у приміщенні музею. Це будуть майстер-класи, воркшопи, квести, екскурсії. Ще 9 проведуть на вулицях міста. Такі собі театралізовані перформанси, розповіді про історію Дніпра, що супроводжуватимуться міні-постановами. Усі заходи безкоштовні, але треба заздалегідь зареєструватися. Що, коли і де, слідкуйте за анонсами, вони з'являться на офіційних сторінках музею вже в понеділок, 8 серпня. Мета проєкту – об'єднати містян та вимушених гостей, а також зробити цікавим родинне спілкування. Зараз взагалі дуже важлива якась творчість, якась взаємодія, і ми намагаємось спонукати людей до родинного відвідування, щоб люди приходили зі своїми дітками і разом щось робили. Малювали шоколадом, створювали свою власну каву або писали козацького листа. Це дуже важливо, така сімейна взаємодія у цей період і водночас пізнанням історії свого міста. Вдячність важлива для кожного. Громадська організація «Інститут миру та порозуміння» запустила марафон вдячності у соцмережах. Я кажу дякую. Організатори закликають долучатися і дякувати людям щодня за все, що вони роблять для перемоги та розвитку України. Крім того, як частину акції створили ще й стікер-пак у Телеграм. Героями стікерів стали відомі українці, серед яких Леся Українка, Тарас Шевченко, Євген Чикаленко та Соломія Крушельницька, які дякують за продовження їхньої справи – боротьби за вільність. Європейську Україну. Блогери та відомі особистості вже взяли участь у челенджі «Вдячності». Долучайтесь і ви. Пишіть у соцмережах, кому та за що ви вдячні. На цьому в мене все. Дякуємо, що залишаєтесь відкритим. Крок за кроком разом наближаємо нашу перемогу. Все буде Україна!